Спілкуємось із Русланою Іванковою, начальником управління обслуговування громадян. Доброго вечора. Добрий вечір. Пані Руслано, ви дійсно є банкрутами пенсійний фонд? Ні. Якщо ми виплачуємо, якщо ми виплачуємо пенсії, значить кошти у нас є для виплати. Тобто це за рахунок дотацій якихось додаткових, так? Звичайно, бо ми ж і виплачуємо пенсії, які йдуть і які передбачені по законодавству з державного бюджету. І, звичайно, державний бюджет компенсує нам ці кошти. А ось ця надбавка 400-600, від 400 до 600 гривень, так, вона стосуватиметься всіх пенсіонерів чи лише частини? Звичайно, перерахунку в нас в області, так як було вже зазначено, підлягає понад 600 тисяч пенсіонерів. А хто не отримає перерахунку? Це які групи? Не отримують ті категорії, які призначали пенсію у 2018 році, вже призначали в 2019 році, оскільки їхні пенсії вже були проведені від осучасненої середньої заробітної плати. Також не підлягатимуть перерахунку пенсії за спеціальними законами. Це держслужбовці, судді, прокурори. Ну і всі решта категорії. Тобто більшість пенсіонерів все-таки чекають індексації? Звичайно. Це буде якось в кілька турів вона проходити чи як? Ні, індексація, ні, вже з 4 березня, з наступного понеділка, всі наші одержувачі пенсії отримують пенсії в збільшених розмірах. Ну і крім того, я так розумію, що ще буде надбавка 1200 гривень. Так, поряд з тим, для певної категорії осіб, це не для всіх наших одержувачів пенсії, це для тих, які мають великі стажі, це чоловіки понад 35 років, жінки понад 30 років, а для таких старших одержувачів, які пішли на пенсію ще до початку пенсійної реформи 2011 року, то їм достатньо було стажу 20, відповідно, і 25 років, то таким категоріям громадян буде виплачена одноразова виплата в розмірі 2400. Вона буде поділена рівними частинами у березні 1205 гривень і в квітні така ж сама сума. Але це також буде стосуватися тільки тих осіб, яких розмір пенсії є мінімальним, тобто є меншим, ніж 1669 гривень. А в нас є такі люди, які пропрацювали більше 35 років і отримують 1600 гривень пенсії? Звичайно, так. У нас мінімальний рівень, мінімальна пенсія на рівні 1497 гривень. Це є розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Скажіть, от як людині, до прикладу, дізнатися, от вона знає свій стаж, так, вона все от знає, але ну, з нашої розмови чомусь не розуміє, скільки отримати повинна вона якихось конкретних доплат уже у березні місяці. Як їй цю інформацію дізнатися? Та треба йти до вас в пенсійний фонд? Так, звичайно, за цією інформацією можна звернутися у будь-який відділ обслуговування громадян пенсійного фонду у Львівській області. І там буде надана відповідна інформація, оскільки дійсно сам розмір підвищення є індивідуальним, він залежить від страхового стажу особи і в першу чергу залежить від коефіцієнта заробітної плати, тобто від величини заробітку. Дуже дякую, що, власне, допомогли роз'яснити. Сподіваюсь, для багатьох наших глядачів ця інформація буде корисною. Дякую вам. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, з нами спілкувалась Руслана Іванкова, начальник управління обслуговування громадян. Говорили про розмір доплат, які пенсіонери отримують уже у березні-квітні.